Далі у нас Агія Загребельська вже готова говорити, співзасновниця проєкту «Ліга антитрасту», державно-повноважна антимонопольного комітету в 2015-2019 роках. Агія, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю. Давайте, сьогодні у нас такий неспокійна ось 11-та година, тому що лунають повідомлення, що неспокійно дуже і небезпечно в Одесі. Там вибухи. Друзі, ми слідкуємо за цією інформацією. За першої ж нагоди, якщо з'являться якісь офіційні деталі, ми будемо повідомляти в прямому ефірі. Агія, до вас питання про зернову угоду, яку уклала Україна. Україна підписала її вчора. Як ви її оцінюєте, будь ласка? Я б розділила, для прикладу, сам факт укладення мирової угоди по зерну, скажімо так, або угоди про деблокаду українських морських портів для транспортування зерна, і її виконання. Тобто, якщо говорити про саму угоду, то, як на мене, угода є дипломатичною перемогою України, тому що угода передбачає деблокаду українських морських шляхів для вивезення українського зерна. Вона дає можливість українським аграріям отримати гроші, виплатити зарплату, зібрати наступний врожай. Вона дає можливість нагодувати світ, тобто ті країни, які чекають нашого зерна. І вже вчора країни Африки заявили, що це допоможе їм вільніше дихати. І вона, звичайно, зі свого боку також суттєво так забирає у Росії її можливості для тиску на інші країни, тому що ми знаємо, що вона використовувала саме продовольство як зброю масового знищення, за допомогою якої вона збиралася тиснути на лідерів країн на інших континентах. Фактично це говорить, ця угода говорить про те, що Росія цією зброєю не буде користуватися. Друге питання, чи буде виконана ця угода. І ось тут якраз багато хто сумнівається абсолютно обґрунтовано, що Росія цю угоду виконає, тому що Росія не виконує жодні домовленості, жодні зобов'язання, жодні договори. І мирова світова спільнота це вже бачила не один раз. Але я не думаю, що ризики невиконання для України є якимись фатальними, тому що те, що я бачу, що Одесу ми достатньо суттєво укріпили, і ті міни, які, можливо, нам доведеться зняти, можливо, тому що угода фактично не говорить про те, що це обов'язково буде зроблено, вони навряд чи суттєво захищають Одесу від десанту, і більше це якраз гарпуни і інше протикорабельне та інше обладнання західне, які нам постачалися останнім часом. Це той захист, який забезпечує Одесі фактично, це те обладнання, яке забезпечує Одесі захист від десанту, і його угода не торкається. Так само угода не торкається припинення вогню на півдні, на всьому, тобто це нам не забороняє проводити операції контрнаступу на півдні, які ми планували проводити. Ця угода не означає припинення вогню на всій території України, тобто вона стосується виключно моря і шляхів для транспортування. І навпаки, якраз якщо Росія не виконає цю угоду, що вірогідно, то я думаю, що ми можемо з вами отримати після цього на Рамштайні ще з десяток додаткових країн, тому що Росія багато кому сьогодні дала зобов'язання, що вона її виконає. Тим країнам, які не були на цьому підписанні, це і країни Близького Сходу, це і країни Азії, це і країни Африки, яких Росія запевняла весь цей час, що ми готові розблокувати, але ось ми не можемо домовитися. Ось домовилися, тепер, будь ласка, виконуйте. І, як на мене, у нас сьогодні стоїть кілька завдань. Перше завдання – це, звичайно, укріплення Одеси та інших міст, які можуть теоретично опинитися під загрозу, щоб ми були впевнені, що ми не залежимо від доброї волі Росії. Друге питання – це, звичайно, правильно комунікувати і фіксувати весь процес звітування і виконання угоди для того, щоб якщо Росія її не буде виконувати, ні у кого не було сумнівів, що винуватець невиконання не Україна, а саме Росія. І третє, що дуже важливо, нам треба
слідкувати за тим, щоб ми не продали зерно в Китай. Тому що після укладення угоди ми почули від представника зі Сполучених Штатів, що в квітні місяці перші транші зерна, які йшли з України, 40% їх було направлено в Китай. При цьому Китай на сьогодні зберігає 50% світових запасів продовольства. Це зерна, точніше, це дуже багато. Це в 5 разів більше, ніж зберігає, для прикладу, ті ж самі Сполучені Штати. І ми знаємо, що Китай гібридний, звичайно, але все одно союзник Росії, який має з Росією партнерство без меж, який надає Росії допомогу на інформаційному фронті, на дипломатичному фронті. Тому, відповідно, якщо якась частина цього зерна, яке так важко вивільнялося, потрапить до Китаю, це буде такий серйозний удар по репутації України. Читаючи про аналіз цієї угоди зернової, маю на увазі, я зустріла таку думку, що ризиків насправді в цій угоді чимало, але треба враховувати те, що у нас війна і вони можуть бути. І от говорять про те, що якщо Росія не внесе якісь додаткові умови в цю угоду, то ці ризики є цілком прийнятними. У мене питання до вас. Чи може Росія тепер дописувати цю угоду, якось її розширювати, доповнювати? На сьогоднішній день я такої можливості не бачу. Більш того, в комунікації офіційних представників, які якимось чином були долучені до цього процесу, до обговорення або до підписання з інших країн світу, ми почули, що ця угода не має жодних таємних додаткових угод, що вона є остаточною і так далі, і це подається як перемога. Відповідно, мені здається, що залучені до укладення цієї угоди, вони значну увагу звертали на те, щоб не було для Росії жодних лазівок, за допомогою яких вона в подальшому може маніпулювати і не виконувати цю угоду. І під час формування її умов, вимог, алгоритму її виконання була врахована повноцінно репутація Росії, ненадійна репутація Росії, як країни, яка не дотримується угод і не виконує взяти на себе зобов'язання. Відповідно, мені здається, що ризик того, що Росія щось внесе туди додаткове, мінімальний, тому що ні ООН, ні інші країни, які до цього дотичні, не погодяться на це, і Україна в тому числі. Цей зерновий коридор коли може, за вашими прогнозами, запрацювати? Ви знаєте, я думаю, що найближчими днями ми побачимо так званий пілотне судно, яке буде вести пілотний вантаж. Але повноцінно, я думаю, що питання йде, рахується тижнями. Тобто це явно не найближчі дні. Тобто найближчі дні може прийти пілотне судно для того, щоб показати страховим компаніям західним, для того, щоб показати судноплавним компаніям, для того, щоб показати покупцям, що цей механізм робочий і що він дійсно працює. І далі вже, я думаю, що це буде тижні, поки ми укладемо договори всі необхідні, запевнимо у безпеці, що ці вантажі можна перевозити, і відповідно зможемо зробити належну демаркацію для того, щоб кораблі могли прийти безпечно. Про сьомий пакет санкцій щодо Російської Федерації ми говоримо з різними експертами протягом цього тижня. Цікаво почути вашу думку, як ви його оцінюєте. Сьомий пакет, нагадаю нашим глядачам, це там, де золото, там, де персональні санкції, там, де санкції щодо Сбербанку. Але, знову ж таки, там про газ не йдеться. Яка ваша оцінка цього пакету? Сьомий пакет санкцій – це, скоріш, той пакет, який спрямований на те, щоб попередні 6 пакетів працювали ефективніше. Тобто я б його не розглядала як якісь нові санкції, які спрямовані на розширення попередніх там, і так далі, на введення нових санкцій на нові сектори. Це, скоріш, вони спрямовані на те, щоб попередні санкції, щоб ті лазівки, які були закриті, і щоб ті місця, де попередні санкції через нестачу окремих елементів працювали неефективно або не на повну силу, щоб це додати. І навіть саме по собі золото, не дивлячись на те, що ми сприймаємо це як нові санкції на новий товар, але насправді вони спрямовані на посилення попередніх санкцій, тому що ми знаємо, що перш за все російські олігархи використовували золото як такий стабільне місце, куди можна інвестувати свої гроші, тому що ми знаємо, що в частині іноземних
іноземної валюти вже можливості Росії обмежені, вона не може легко її конвертувати. Відповідно, вони розглядали золото як те місце, де вони можуть сховати свій капітал і у випадку необхідності спокійно продати за кордоном це золото і отримати в обмін на це золото гроші. Сьогодні це за допомогою цього пакету санкцій фактично ця можливість закрита. І тепер для олігархів залишається, по суті, виключно два варіанти. Це спрямовувати гроші у валюти третіх країн, тобто не західних країн. Це такі валюти, як китайська валюта, або, для прикладу, індійська валюта, або турецька, що абсолютно є, не, ми розуміємо, що неналежною інвестицією, навряд чи вони по цьому шляху підуть. Або другий варіант – це криптовалюти, що для них також є достатньо ризикованим напрямком, тому що ми знаємо, що регулювання криптовалют в світі ще не настільки належне для того, щоб бути впевненим у цих інвестиціях, і це вважається ризиковані інвестиції. Тому, в принципі, от сьомий пакет – це про це. А що має бути в наступному пакеті, якщо ми говоримо про восьмий, він, вочевидь, рано чи пізно з'явиться. Що там має бути прописано? Бо ми то, звісно, за сьомий дякуємо країнам світу, але ж традиційно говоримо, що цього недостатньо. Давайте чесно один з одним говорити. Залишилися вже з нових, саме нових санкцій, залишилися вже такі, які будуть суттєво впливати на спроможність економічну, в тому числі в частині допомоги Україні, наших партнерів. Тому ми, звичайно, хотіли б бачити в восьмому пакеті газ, ми, звичайно, хотіли б бачити в восьмому пакеті ядерне паливо, ми, звичайно, хотіли б бачити в восьмому пакеті ще низку важливих ресурсів, які Росія досі здатна продавати, але ми з вами об'єктивно розуміємо, що він з'явиться в такому вигляді виключно тоді, коли західні країни впораються з завданням відмови від російського, від споживання російських ресурсів і зможуть перейти на інші ресурси. Ми бачимо, що сьогодні вони цим дійсно активно займаються. Останні директиви Європейського Союзу з приводу енергоринку – це якраз підтвердження тому, тобто на сьогодні вони хочуть обмежити споживання газу вже на 15%. Це також шлях. Вони ведуть активні перемовини. Ми знаємо, що Маріо Драгі перед відставкою встиг спеціально поїхати до Алжиру для того, щоб там отримати той самий газ. Тобто вони над цим працюють. Але це складний процес. Я сподіваюся, що в наступному році, бодай в другій половині наступного року, ми вже зможемо побачити санкції на газ. Зрозуміло. Дякую вам за ваші експертні оцінки і коментарі. З нами була Гія Загребельська на зв'язку. Це співзасновниця проєкту «Ліга антитрасту» і державно уповноважена Антимонопольного комітету України в 2015-2019 році.